Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене розпаковочка моїх новиночок Хаворті. Вже, як ви бачили, я придбала собі декілька Хаворті, але як я роздивилась, скільки їх є, як багато, і мені, звичайно, захотілося ще. Зараз побачимо. Я знайшла варігатну. І, звичайно, до варігатної мені ще, мені ніколи не присилали, замовила ще декілька. Я ніколи не купувала сукуленти, тому навіть не знаю, як вони будуть запаковані. Ось так цікаво. Дивимось. Така одна. Так, всі вони без горщиків вислані. Ось така одна. Вона мала бути з дітками. Ну, зараз подивлюсь, можливо, дітки окремо запаковані. Угу. А ось вона з дітками. Так, вони висилаються без горщиків. Вони займають тільки місце, ті горщики. Ага, ось дітки. Бо я дивилась на її. Мені господиня показувала її молоду, вона трошки ця припеклась. Ну, я надіюсь, що я її посажу, і вона у мене буде гарна. Так, і ось іще тут дітки. Плюс. Дуже хотілося мені варігатну. Дуже красива в неї була. Правда, дуже маленька дітка, але я надіюсь, що я її вирощу. Ось так, цікаво. У ваті. Так, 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 так. Ух, які вони маленькі. Зараз будемо роздивлятися. Так, ось я знайшла ця варігатна, яку я замовляла. Ну так, на фото воно трошки все здається більшим. Насправді маленька. Вже корінчик є. Надіюсь, я зможу з неї виростити гарну діточку. Так. Ось це, мабуть, були наступні. Угу. Це вони були всі разом. Мені показували, яка вона красива, велика. Посажу. Ну, буду рости. Так, це все такі маленькі. Так. Ця. Угу. Так ось. Можу. Угу. І оце. Так, ось ці. Ой, а це, я так розумію, дві подаруночок. Угу. В неї були сіянці різних сортів. Ось один, ось інший. І ось ці. Ну, ось така посилочка. Зараз подивлюсь, посажу дітки в такий дитячий садок всі. І буду ростити і показувати вам. Ось я посадила свої Хаворті. Ну, така ясельна група в мене вийшла. Це навіть не дитячий садочок, а ясельна група. Насправді вони ще менше, ніж я думала. Але я думаю, що я справлюсь з ними. З бігоніями вдалося, то думаю, і з Хавортіями подружусь. Ось ця варігатна, саме така цінна, яку я дуже хотіла. Ці дуже красиві, не пам'ятаю, як вони називаються. Там їх називали. Ось ця більшенька, вона повинна відійти. Вона просто на сонечку трошки загоріла, як мені господиня розповідала. Дякую, що ви зі мною. Дивитесь мій канал, кому цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду через деякий час показувати, як вони ростуть, як себе поводять. До нових зустрічей, мирного неба!